Хімічний гігант та водне підприємство можуть лишити Черкаси без води. Водоканал та Азот не можуть порозумітися із боргом за очисні споруди. Той тягнеться вже кілька років. 4 березня за рішенням суду виконавча служба заблокувала рахунки водоканалу. А через безгрошів'я, говорять комунальники, свою роботу можуть призупинити менше, аніж за 2 тижні. Технологічний процес очищення води достатньо складний процес, і відбувається він постійно, 24 години на добу, станція працює цілодобово. І окрім того, що він складний, він достатньо дороговартісний. Він потребує постійного залучення реагентів, таких як коагулянти, флокулянти, хлор, сульфат амонія. І всі ці реагенти коштують достатньо дорого. На станції зараз лишились певні рештки, але деяких реагентів залишиться, можливо, на тиждень, на два. У нашій роботі ми рівняємось на повне виконання стандарту, який доведений нам на питну воду. Тому нестача певного реагенту буде загрожувати невідповідністю води цим стандартам, тобто води ненормованої якості. Через борг у Черкасах може настати водний колапс. Водоканал за очищення стічних вод винний Азоту більше 18 мільйонів гривень. З цих коштів 10 мільйонів гривень – це пеня та інфляційні за прострочення платежу. Комунальне підприємство називає цей борг сумнівним. Утім, Феміда на стороні Азоту. Ми і на сьогодні маємо таку заборгованість держави перед водоканалом в межах 63 мільйонів гривень. Відповідно, ми маємо заборгованість за очистку стоків. І от на кінець 2014 року, початок 2015 рік, з державного бюджету було відшкодовано 35,7 мільйонів гривень по заборгованості за очистку стічних вод. У принципі, якби на той час, це на 1 січня 2015 року, ми повністю 100% розрахували за очистку стічних вод. Але азотівцям показало всього замало, і вони на суму заборгованості нарахували пені, штрафні санкції, а це близько 10 мільйонів гривень, плюс за очистку стічних вод в період не встановленим національним регулятором вартості очистки, це також складає десь 8, майже з половиною мільйонів гривень. І того на сьогодні виникла, як би я її називаю, штучно створена заборгованість. Тобто це заборгованість, яку Азот вимагає негайно погасити від нашого підприємства. Відповідно, не просто негайно погасити, вони подали позови до суду, ми пройшли всі якби ступеньки цього аду і в кінцевому результаті дійшли до Вищого господарського суду. На жаль, ми його програли і сьогодні вже виконавча служба блокувала наші рахунки, щоб стягнути з нас цю заборгованість. Очисні споруди більше 2 десятиліть на балансі хімічного підприємства. Воно очищає власні каналізаційні стоки та зливи міста. Дотепер спільну мову знаходили, але останні роки, говорять, на Азоті працювали на дружніх умовах. Плату за очищення міських зливів розраховували без нарахування прибутку. У 2014 році в маї місяці Національної комісії регулювання встановлен був тариф для нашого підприємства за очистку сточних вод, який ми потребуємо, которые поступают из городских коллекторов. Эта цифра составляет 1 гривна 41 копейка за кубический метр с НДС. При том, при всем, у водоканала этот показатель для города и для городских предприятий составляет 4 гривны 14 копеек за кубический метр с НДС. Получается, что наши затраты, мы осуществляем полностью весь спектр очистки. Горводоканал только перекачивает городские стоки на наши очистные сооружения. При этом, при всем, наши затраты составляют 30% в его затратах. Куда тратит водоканал, который накапливает из месяца в месяц долги, при этом не может рассчитаться с нами. Водоканалі пояснюють, їхні витрати у тарифі – це не лише плата Азоту. Інша частина затверджених коштів йде на оплату електроенергії, обслуговування каналізаційних об'єктів, зокрема 15 насосних станцій, 2 головні насосні станції, майже 300 кілометрів мереж. Щоденно працівники водоканалу ліквідовують більше 3 десятків заторів на каналізаційних мережах міста. Також до затверджених тарифів на водовідведення входить придбання матеріалів для утримання цих об'єктів, капітальний та поточний ремонти. Витрати, пов'язані із обслуговуванням абонентів, оплата банківських послуг та інші загальновиробничі витрати.
Утім, порозумітися у фінансових питаннях з хіміками водоканалівці не змогли. Як говорить керівництво АЗОТу, блокування рахунків – то вимушені міри з їхнього боку. Мовляв, шукали виходу ситуації, але на мирову ніхто не йшов. В початку февраля 2016 року наступило час, коли срок іскової давності на суму пені, штрафів і пені и штраф, вот эта составляющая, которая составляет порядка 5 миллионов 400 тысяч гривен. Если бы мы не подали бы в исполнительную службу материалы, тогда бы эта сумма канула бы в лето. Нам бы ее никто бы не возвратил. Покласти край конфлікту хочуть і водоканалі, бо від цих суперечок насамперед постраждають черкащани. Містяни, говорить очільник комунального підприємства, не зможуть жити без благ цивілізації. Уявіть собі багатоповерховий будинок без води. Це, то, що води немає, це ще не така велика біда. А то, що користуватись каналізацією буде неможливо і все це вийде одночасно з ладу, а потім треба буде місяці для того, щоб налагодити нормальну роботу системи як водопостачання, так і водовідведення, це проблема. Наслідки від блокування рахунків уже відчули на собі водоканалівці. Більше сотні працівників мусять йти у безоплатні відпустки. Ми їм пояснили, що краще не створювати заборгованість по заробітній платі, а взяти тимчасову відпустку за свій рахунок. І от по такому шляху йдемо. Уже сьогодні більше 120 працівників написали заяви і пішли відпустки. Це є, якби шкода нашому підприємству, тому що і нашим працівникам, тому що ті люди, які сьогодні відпустці, ми не виконуємо регламентні роботи, не виконуємо ремонтні роботи, не виконуємо профілактичні роботи. В кінцевому результаті це дасть знаки і на якості надання послуги. Найбільше комунальників лякає прийдешній паводок, через що у рази погіршується якість дніпровської води. А відсутність реагентів у цей період для черкащан стає ледь не екологічною загрозою. Якщо хоч один реагент закінчиться, вода не зможе назватися питною, вона буде технічною. Тобто ми не маємо змоги працювати без реагентів. Те, що я говорив стосовно реагентів, стосується і лабораторії виконання аналізів якості води. Тому що мало виробити якісну воду, потрібно постійно контролювати її якість. Ми зараз знаходимося в лабораторії, ви бачите, що обладнання працює, воно також працює щодня і потребує певних витратних матеріалів, реактів, які теж коштують дорого, і лабораторія має якийсь резерв, але також він невеличкий. Залагодити водне питання намагаються у міській раді. Владці звернулися до АЗОТу, аби ті розблокували водоканалівські рахунки, говорить мер Анатолій Бондаренко. До того ж, міські обранці спрямували більше 5 мільйонів гривень компенсації хімічному гіганту. Проблема ж, говорить мер, лежить глибше, бо держава водоканалу винна 63 мільйона гривень. На сьогоднішній день держава винна фактично водоканалу 63 мільйони гривень. І коли буде постанова Кабінету міністрів, коли можна зробити буде взаємозалік, ми це питання вирішимо. На сьогоднішній день рахунки заблоковані водоканалу. Коли була в нас домовленість з керівництвом ПАТ «Азот», що ми виділимо близько 5,4 мільйона, ми її дотримались. Ми звернулися зараз до ПАТ «Азот» про розблокування рахунків, щоб нормально підприємство працювало. Ви бачили, ви були на сесії, 5,4 мільйона депутати передбачили компенсації фактично водоканалу. Але я вам відверто скажу, що це проблема не наша, це проблема державна. Якби держава повернула нам сьогодні 63 мільйони, то 17 мільйонів фактично ми б віддали водоканалу, а ще 40 мільйонів в нас би було. Але я думаю, що ми вирішимо, і наскільки мені відомо, я перебував у Києві з відрядженням, то постанова повинна Кабінету міністрів скоро бути. От я не згідний за те, що ми повинні пені віддати 8 мільйонів. Але, на жаль, всі суди водоканал програв, так що будемо дивитися і, можливо, будемо сідати. Можливо, АЗОТ нам пробачить ці 8 мільйонів. Я вважаю, що це було б по-джентльменськи. Тому що 5 тисяч наших жителів працює на цьому підприємстві, і не такі це великі кошти, 8 мільйонів для такого гіганта.
Ще одне вирішення проблеми пропонують у водоканалі. Очисні споруди, якими заправляє азот, хочуть повернути комунальну власність міста. Тоді за очищення стоків тамтешні підприємства платили водоканалу. Утім, у такі мрії комунальників хіміки не вірять. Мовляв, отримувати ці споруди площею 250 гектарів місто самостійно не зможе. Водоканал же запевняє, коштів на утримання та модернізацію очисних споруд їм стане. Ба більше, комунальне підприємство є лідером серед водоканалів України за підсумками роботи минулого року. Водоканал закликає АЗОТ піти на мирову, проте підписувати угоду обидва підприємства не поспішають. Найбільше ж від конфлікту програють містяни, бо невдовзі можуть отримувати воду за графіком. Але водоканалівці обіцяють, містян завчасно проінформують про тотальне обезводнення.